Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. І з вами я, ведуча Соломія Струс. У Тернополі відкривають соціальний центр підтримки жінок. У ньому надаватимуть безкоштовну психологічну та юридичну допомогу, проводитимуть тренінги. У цьому центрі щодня, крім вихідних, з 10 до 17 години працюватимуть юрист та психолог. Про це розповіла голова Тернопільського осередку Асоціації жінок України «Дія» Ольга Шахін. Зараз на відкритті перебуває наша кореспондентка Марія Котенко. Вона з нами на прямому зв'язку. Марія, розкажіть, що зараз відбувається? Зараз ми на Замковій 6, на третьому поверсі. Відкриття, на цю хвилину відкриття цього центру. Поряд зі мною голова Тернопільського осередку Асоціації жінок України «Дія» Ольга Шахін. І вона, власне, розповість, як працюватиме цей центр. Вітаю. Мене звати Ольга Шахін, я голова Тернопільського осередку Асоціації жінок України «Дія». І сьогодні почав свій проект, це соціальний проект «Центр підтримки жінок». І кожна жінка, незалежно чи наша є учасниця, може отримати юридичну, психологічну, а також матеріальну допомогу. Може навчитися, як займатися підприємницькою діяльністю, як розвинути свій бізнес і може знайти просто подруг. Також ми започаткували, що будемо проводити тренінги, будемо вчити дівчат і вишивати, і в'язати, і просто пити каву. Якщо жінка не має де куди подітися, вона може нас прийти. Якщо вона потерпає від домашнього насильства і не може собі наняти адвоката, ми також допоможемо їм і в цьому. Якщо вона не має навіть просто розказати про свої проблеми, вона може звернутися до нас. У мене все, Соломія. З нами на зв'язку була Марія Котенко. Вона зараз перебуває на відкритті соціального центру підтримки жінок. Асоціація жінок України «Дія» – це недержавна та некомерційна організація зі статусом юридичної особи, створена, щоб допомагати жінкам, дітям, молоді захищати їхні соціальні, економічні, духовні та політичні права. За словами Ольги Шахін, Тернопільський осередок Асоціації жінок України «Дія» заснований у 2018 році. За цей час жінки реалізували близько трьох десятків соціальних акцій та проєктів. У школі села Красне Вікнянської громади Гусятинського району відбулося спецпогашення марки та конверта з зображенням Степана Юліана Ванчицького. Він був головою наукового товариства імені Тараса Шевченка в Австралії у 60-70-х роках ХХ століття. Тираж марки та конверта – 56 екземплярів, розповів краєзнавець Сергій Ткачов. За його словами, захід приурочений 50-тим роковинам з дня смерті Степана Юліана Ванчицького. На події зараз перебуває наша кореспондентка Світлана Лазорик. Дивіться її репортаж о 17-й годині. Поліцейські скерували до суду два адміністративні протоколи на 44-річного тернополянина, який зламав дерево на вулиці Чорновола. Про це сьогодні повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, чоловік був п'яний. Затримали його вчора. Сума штрафу, який заплатить чоловік, має визначити суд. Ці фото тернополянин Тарас Савчук опублікував у соцмережі Facebook вчора о 4-й годині ранку. На них видно поламане дерево. Також у соцмережі Facebook тернополянин Святослав Журовський розмістив відео з камери спостереження, на якому видно п'яного чоловіка, який йшов вулицею Чорновола. Саме він, за словами речника Нацполіції Сергія Крети, зламав дерево. На тернополянина, який поламав дерево, склали протокол за статтями 173 та 178 Кодексу України про адміністративні порушення. Це дрібне хуліганство та поява в громадському місці в нетверезому стані. Перша стаття передбачає від 51 до 119 гривень, друга – від 17 до 85. Нагадаю, 27 серпня цього року на вулиці Чорновола висадили 36 червонолисних кленів. Тоді завершили капітальний ремонт цієї вулиці. Загалом на вулиці 60 таких дерев. Загальна варта капітального ремонту вулиці Чорновола – 8 мільйонів 300 тисяч гривень. З них 6 мільйонів 700 тисяч – з державного бюджету, 1 мільйон 600 тисяч – із міського. Роботи з благоустрою на вулиці Чорновола почали в липні 2018 року. І у ці хвилини в тернопільському Карітасі для 14 дітей віком від 10 до 14 років проводять зустріч із координатором проєкту психологом Андрієм Хрущем. Говорять діти з психологом про конфлікти. Ця зустріч – початок проєкту «Шкільні канікули з Карітасом», розповів Андрій Хрущ. Ми говоримо те, що цікаво.
цього тижня ми присвячуємо тематиці спілкування, а в частності конфлікти, вирішення конфліктів, поводження особи в конфлікті, вихід з конфлікту, розуміння, чому є в людському житті конфлікт, і чи це добре, чи це погано. Тобто намагаємося зрозуміти і, скажімо так, дізнатися з дітьми, що таке конфлікти і що з ним робити в цьому житті. Діти, які знаходяться в нас на проєкті, і крім того, ми запропонували в відкритих наших таких інформаційних джерелах, а це на сторінці оголошення, могли бути любі діти, ті, які би відгукнулися на це оголошення і котрим було би цікаво прийняти участь в наших заняттях. Здебільшого це діти з сімей складних життєвих обставин. Канікули триватимуть до 22 листопада. Для дітей проведуть ігри, квести та майстер-класи. В п'ятницю 22 листопада учасники табору поїдуть на екскурсію в Дубно Рівненської області, в Тараканівський форт. Такі канікули для дітей проводять втретє цього року, розповіла координаторка проєкту Аліна Муц. І це всі новини на цю годину. Ми зустрінемося з вами о 17-й годині з наступним інформаційним випуском. Також більше матеріалів переглядайте на нашому сайті та Facebook-сторінці UA Тернопіль. До зустрічі!